Привіт, мої друзі! Сьогодні я готую ось таку чудову гуску. Вона важить більше 5 кілограм. З яблучками, гарні яблуки, трохи лімончика і, звісно ж, апельсинчики. Із прянощів я буду використовувати трохи зерен коріандру. Не трохи, гуска велика, значить побільше. І чорний перчик. А так. Оце у мене справжня кориця некасія. Вона така, як гарна сігара скручена, з тоненьких таких лепісточків складається. Я трошечки додам її, щоб вона підкреслила дуже елегантний смак гусочки. Додам трохи меленого кардамону. Якщо у вас є ціле зерна, то краще перемолоти зерна кардамону, тоді буде більш яскравий аромат і смачно. Шия у цієї гуски дуже довга і велика, але в запеченому вигляді вона не буде така смачна, як у гарному бульйончику. Тому я її забираю і зварю з неї бульйончик із шиї та потроху. У цієї гуски дуже багато жиру під шкірою. Для того, щоб він гарно витоплювався, я беру дві зубочисточки і роблю отакі маленькі отвори. Тоді жирок буде потроху витоплюватися і шкірка у гуски стане золотистою та хромкою і дуже смачною. Також всюди, де є частинки жиру під шкірою, я там теж так зубочисточками пройдуся. Пропорції солі на гуску дуже прості. На 1 кг гуски я беру отаку звичайну чайну ложечку солі. 5 кіл, значить 5 ложечок. Я солю гуску і ззовні, і зсередини сумішю солі таких пранощів, які я вже розтовк. У мене оцей жир, що був усередині, у такому шматку, я беру і так гарно натираю шкіру гуски оцим жиром, перед тим, як ставити її в духовочку. Ось. І оцей шматочок жирку я ще подрібню і покладу його сюди до фольги. Отут ніжки гуски, отут голова. Обов'язково наливаю на противінь трохи окропу. Тут порізана картопелька з перчиком, а тут гусячий жирок, що вже витопився. Зараз я заливаю картоплю гусячим жиром і перемішую. І ось цим жирком зверху гарно намащую. Смачна гусочка готова. Зараз спробуємо. Ух ти! Угу. Вау! Так. Клас. А ну-ка. Дивіться.
Який потужний аромат гуски. Гуска запікалася у духовці 5 годин, з моменту, як я її поставив туди, і до моменту, як я її достав. За цей час ще й картоплька зробилася. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте такі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.